На жаль, це зараз дуже розповсюджена схема, коли соняшник висівається по соняшнику. І до основного спектру бур'янів додається ще один бур'ян – це падалиця соняшника, контроль якого надважлива ситуація, і при цьому треба приділяти велику увагу. Найголовніше в цій ситуації – не прогавити фазу розвитку соняшнику. Він не може, не повинен перерости фазу двох справжніх листків. Це оптимальний час застосування євролайтнінгу проти падалиці соняшнику минулого року. 2, максимум 4 справжніх листки. По іншим рекомендаціям застосування євролайтнінгу, це стандартно дотримуватися не переростання бур'янів, а використовувати євролайтнінг на початкових фазах росту бур'янів.